Завершують першу ділянку на Шевченка, взялися за Городоцьку, а від п'ятниці ремонтуватимуть Коновальця. У ратуші кажуть, хочуть відремонтувати удвічі більше доріг, ніж торік. Одну з найбільших вулиць міста ремонтує сотня робітників, працює 40 спецмашин. Ось ця машина має такі спеціальні лапи, які фіксуються на потрібній ширині. І цей апарат чітко контролює необхідну висоту асфальту. Якщо потрібно 6 сантиметрів, то навіть якщо є якісь ями, ця машина контролює і кладе стільки, скільки треба, без похибок. Після ремонту дорога отримає не лише нове покриття, але й стане набагато ширшою, подекуди матиме до 6 смуг руху. Це буде нормальна, сучасна європейська траса, тому що це буде одна з основних магістралей, по якій гості міста в'їжджають у Львів. Це вигідно і львів'янам, і гостям нашого міста. Беруться у місті за відновлення ось таких маленьких вуличок. На цій ділянці вимостять бруківку. Ми почали вже з вулиці Стихіальної, пам'ятаєте, ми були з вами, розпочинали, зараз роботи там закінчені. Приступили по графіку до вулиці Вороного, до 10 червня ми повинні закінчити цю вулицю Вороного. Далі ми приступаємо до площі Старий Ринок, потім інші вулички. Тобто 5 вуличок невеличких ми переведемо цього року з асфальту в мозаїчне покриття. Маленькі дороги ремонтують за кошти райадміністрації. Роботи на таких ділянках виконують до місяця. We'll be right back.